Усе на обійці пана Віталія і його дружини Валентини бездоганно. Передвеликодні прибирання родина почала давно. Недарма в листі їх величають першими в селі господарями. Ще сніг лежить, а ми вже починаємо. Чим скоріше, тим краще. Прибирання і чепуріння стосується не лише житлових приміщень господарів, а й їхніх не менш працьовитих підопічних – 80 бджолосімей. Зараз пасікачника яка робота? Доглядати сім'ї, треба підставляти рамки, доглядати, щоб були в кожній сім'ї матка. Ну, всілякої роботи вистачає. Минулого сезону невтомні комахи принесли пасічнику близько тонни меду – і акацієво, і ріпакового, і соняшникового, і різнотрав'я. Тож духмяного і корисного продукту вистачило і родині, і на продаж. Тому своїх бджілок Віталій Швець сумлінно доглядає. Цієї весни, як і кожної, господар власноруч майструє для комах вулики. І не аби як, а зі знаком якості, який можна ставити на все, до чого доклав рук господар. Приміром, на оцій лежанці над бджолиним вуликом, де слід подрімати, коли занедужав, або ж страждаєш на безсоння. Щоправда, ніхто з господарів на таку хворобу не скажеться, їм ніколи. Треба займатися господарством і буде все добре, я вважаю. Бджілки вже давно покидають вулики та клопочуться своїм потомством. Для них пасічник обладнав водопій та заклав новий фруктовий сад, щоби бодай навесні далеко не літали. Перепади температури, каже господар комахам, звісно, не на користь, але ж на погоду не вплинеш. Інша справа в вуликах, де бджоли самі дбають про клімат-контроль. Якщо, наприклад, холодно, то, звісно, трохи для них мішає, того, що тут є в них зараз розпліт. Це молоді бджоли мають робитися. Треба накривати, щоб було тепленько. Бджоли підтримують в гнізді оптимальну температуру, там 36 чимось градусів. І як то кажуть, влажність теж якусь підтримують. А з настанням справжньої теплої пори у пасічника, як не дивно, роботи поменшає. До одної бджолосім'ї заглядаю, ну як вам сказати, ну, десь хоча б раз на дві неділі, раз на тиждень. Світлана Поробок, Володимир Саприкін із села Лисець Дунаєвецького району для інформаційного випуску.